значить, слухайте уважно. Хімічні дослідження показують лабораторні, що у нас високий і дуже високий рівень калію і фосфору в ґрунті. Оце олійна редька, це соняшник. Ось соя, дивіться, є, так чи ні? Ото культура, яка необхідна нам, вона розущільнює ґрунти. Все, крапка. І накопичує вологу. Ну тут стояче, мало соломи. Де ми поїдемо зараз, побачите. Там я 80 на одному куску взяв. Тобто поле, яке не пахалося, було набагато м'якше і сухіше, бо вода проникла по всьому шару, чим на горанці. Ми даємо корневу систему, збільшуємо, проникливість ґрунту утворюємо. І додаткова органічна маса. Фу, не треба нічого. То що треба. А соня де? Соня? Соня? Ні, я не люблю цю культуру. Я купляю насіння. Всім привіт, друзі. Такого, як сьогодні, я вам покажу, ви ще точно не бачили. Зараз на полі працює сівалка. Так-так, сівалка. Ви зараз побачите, яка саме сівалка. Тут унікальне господарство, яке робить посів покривних культур, сидиратів, проміжних культур. І ви зверніть увагу, яка тут ходить сівалка. Це дисковий культиватор українського виробництва колісниці. І це на Київщині, в селі Дем'янці. Основна задача, щоб поле не залишалось непокритим. Але цей рік він особливий, до вологи хватає, можна було б усі ще сіяти, аби більше отримати корневу систему. У корні. Одна з них, але Василь Миколаївич над ними дуже серйозно попрацював. Та я дивлюсь, тут вдосконалення вже є. І дуже серйозні. Зараз розкажіть. Ми запустили без оцих вдосконалень, але вона працювала не зовсім якісно. Ми виставили вугли цих колісниць і досягли якогось того успіху у вуглах обробітку ґрунту. Але однаково передня частина йшла дещо більше, ніж задня. Вона не збалансована по вазі перед і зад. В зв'язку з тим, що коток трошки прижимає її до низу, до землі, а там трохи легше. Ми її пригрузили шпалами. Кожна шпала важить 250 кг. 500 кг ми туди положили грузу. І при такій балансировці практично вона почала йти рівно, що перед, що зад. Дещо ми там регулювальку зробили у дишлі, технологічне, будемо так говорити. І почали працювати. Коли почали працювати, передня частина колісниці почала викидати далеко за межі колісниці ґрунт. Ця частина почала забирати цей ґрунт, тільки вже далі вона не може взяти, частину брала і вкидала назад. Ну тут риє рівчак. І тут виривався рівчак бугор. Да. Ну, прийшлося щось робити. Що робити? Поставили щитки. Зробили одного розміру. Ну так, менше робить. Ми додавали, доварили ще додатковий щиток. Далі і нижче опустилися його. Да. І коли досягли такого рівня, вона зараз викладає ґрунт більш-менш рівномірно. Більш-менш рівномірно. Для того, щоб було однаково, вона оставляє бугорок. Щоб той бугорок ліквідувати, ми поставили щиток ось тут. Він як грейдер згортає його назад. Бугорок, бо вона утворює отой щиток бугорок. Такий. Да. Якщо вона цю все не забирає, ми поцепили ззаді за кутком цеп оцю. Вивели його трошки далі, щоб цеп лягла на ґрунт. І що не забере той щиток, вона його дошліфує. І зашліфує всю площу, що обробляє колісниця. Але я брав з ціллю сіяти покривні культури. Те, що я бачив у вас у Ютубі, там як Полтавчук. Да, розкидав лійкою, а потім заробляв колісницею, мені це не сподобалось. Тому що лійка рівномірно насіння покривних культур не розкладе. Я придбав ящики вісімні у Кіровоградській, звідси бувший, так. Діметри. Да, Деметр, да. Це не зірка бивша, це Деметр. Це Деметр, да, купив. Да. Виготовив раму
Вони, наші механізатори вміли руки, виготовили рами, зробив привід вісіного апарату. Ага. З тої сторони зайдіть. Ось такий привід. Да. І туди на коробку. Через вал на коробку і на вісівний апарат. Да. І сіємо покровні культури. Зараз тут зерно є. Ось таке. Ух ти, що це за суміш така? Суміш чотирьох культур. На гектар там суміші знаходиться 5 кг соняшника, 5 кг сої, 5 кг ячменю і 5 кг олійної редьки. Така суміш. Ми її висіваємо. Сьогодні ми поїдемо на поле, де вже посіяли 10 днів тому, ми вже отримали сходи. Побачимо агрегати в полі. Так, і побачите, як та зароблено, як йдуть сходи. Сходи рівномірно зійшли і рівномірно розкладені. Тому що висівний апарат, оцей, витрушує його рівно, падає на стерню. А воно просто падає. Падає на стерню і колісниця заробляє. На ширину захвату колісниці. 360-360. Ага. Тут чітко було передбачено. Ваша основна задумка була під колісницю – це посів покривних культур. І обробити ґрунт на не глибше, як на 5 см. Ага. Ну, це метод Овсінського, будемо так говорити. І закрити вологу. Зразу після комбайну ми запускаємо колісницю в роботу і закриваємо вологу. Ну, в цьому році вологу закривати не потрібно, бо дощі за дощами йшли. Да. Але ми обробили багато ґрунту. Ви їхали з траси, заїжджали? Чи через Переяслав? З Переяслава. А, то ви не бачили. Ми посіяли проміжну культуру. Бо є проміжна культура, є покровна культура і є сидерати. Це не ті самі суміші, можуть бути, або зовсім інші культури. Тільки покровна культура покриває поле, в даний час ми сіємо там. І вже зійшли. І є проміжна культура, яка між основними культурами в проміжок сіється. У нас був ячмінь, ми посіяли проміжну культуру, а потім зупинимо її і посіємо у вересні місяці пшеницю. Вже вона зійшла. Розкажу, який метод посіву проміжної культури трошки пізніше. Ось дивіться, он там зійшов ячмінь і ось його. Ага. Це фермерська земля, не моя. Але щоб комбайни прогнати туди на болот, я попросив, бо він перший убрав, попросив комбайни поза дісковану, там дісково не було. Ага. Да, пройшли туди і назад. І вони два дні туди ходили, два дні назад ходили. А потім я поставив колісниці і за... Роблів його, вирівняв. І бачите, які сходи тут, які там. Там диски. А, там диски. Там він дискував. Оце проміжна культура. Тут буде сіятись пшениця. Бачите, як зійшла? Угу. Гарно? Так. Да. А що ж це за проміжна культура? Ячмінь. Падалиця. Падалиця? Ми обробили колісницями ці поля після комбайнів. Хоча у нас і комбайни висококласні, будемо так говорити. New Holland і Сіари 9, Сіари 92, роторні комбайни, але втрати, бачите які? Да. Колісниця так розклала ці втрати рівномірно і на глибину до 5 см, що вони всі зійшли. Зразу вам показала, які у вас втрати. Да. Я туди возив комбайнерку, хлопці, подивіться, що ви робили. І ми не знаємо, ми родили. Комбайни втрат не показують, комп'ютерна система не показує втрат. Ага. А ну що бачимо, гляньте таке поле. Поле прикрите, не голе, не пусте. Ми маємо додаткову масу коріневої системи на полі. І органічної системи. Ну так, проміжна культура. Оце ми рівно 10 днів назад посіяли тут покровні культури, ті, що я говорив. 5 кг олійної редьки на гектарі, 5 кг соняшника, 5 кг сої і 5 кг ячменю з лакового. Ну, це колісниця посіяла. Да. Дивіться, як рязка стоїть, да? Олійна редька, соняшники і соя дають оту двудольну культуру. Решта ячмень тут дуже мало, 5 кг. А то падали ця пшениці. 5 кг на гектар? Ячменю 5 кг. І сої 5. І соняшника 5. І олійної редьки 5.
на гектарі. Так. Оце олійна редька, це соняшник. Ось соя, дивіться, є, так чи ні? Сої не бачу більше. Да. А це ячмінь, що я бачу, є. Оце ячмінь. А це пшениця, не ячмінь. Ви давно так практикуєте? Ось такі перший рік. Ні, без колісниці. Я сіяв нульовими сівалками. Я давно цим займався. Зразу. Да. Таке ж саме. Але по такої масштабності не було. Я в рік сіяв до 100 гектарів. А в цьому році ми вже посіяли 180 там і тут 60-240. І далі будемо сіяти 800 гектарів. Да. Всю пшеницю, у нас 840 гектарів пшениці, воно буде все посіяно отакою культурою. Основна ідея, навіщо? Ну, во-первых, ми даємо корневу систему, збільшуємо, проникливість ґрунту утворюємо, і додаткова органічна маса. Органічна маса, яка легко доступна буде в майбутньому, бо вона буде не повністю сформована грубість, клітчатка не сформована буде, в зиму піде. В зиму його зупинить, подивимося, або ми зупинимо хімічно її, або механічно зупинимо, або мороз її зупинить. Щось його зустріне. Якщо почне вона в'язати насіння, ми зупинимо їх. Побачимо, чи фізично, чи хімічно. Ну, задача зупинити до формування вже зерна. Зерна, так. Да. Ну, це так. Оце таке. А потім що будете тут сіяти? Кукурудза. На весну. Вся площа йде під кукурудзу. Кукурудза, якщо ми зупинимо його хімічно або мороз зупинить, то вона так стояти, хотів би так. Щоб вона залишилася стоячою в зиму. Це буде снігозатримання і накопичення вологи. Це однозначно. Колись я посів 70 гектарів соняшника самого. Десь кілограм я сіяв 15 на гектар, густенько, сівалкою сложного сіву. Що він зацвів, 20 вересня він зацвів. А такий був. Я його не трогав. Перші морози його придавили, да, і він зазимував. Сніг отак добило його. Забило снігом. Навесні сніг довго тримав. Я сіяв пізніше, бо рано зайти в поле не можна було. У те поле. Воно було і холодне, але соняшник, як соняшник, там швидко він висох. Да. Я його положив кутками і загнав сівалку і посіяв. Неправильно зробив. Треба було сівалку загнати, посіяти, а потім положити. Сівалка поламає його. Да. І поробить. Да. Положив, треба прийшло. Добре, що у нас вони по нулю, то вони перерізають солом'яку, то соняшника, дрючок, і посіяли. Воно м'якеньке було. Воно тільки почало цвісти. Вона не цурпалка, не затримала? Не було клітчатки там такої великої. Ну, це таке поле, воно вирівняне, воно готове до сівби. Це поле готове. Загон сівалку і сій. Там ми пшеницю будемо сіяти. Якщо воно не зупинить, а воно не зупинить, треба хімічно зупинити. Ну, хімічно ми вважали з Ярославом Івановичем, що це дорого, а фізично, хімічно, колісниця дешевше. Поїдемо ми запустимо колісницю. От тільки вона почне виходити трубку, ячмінь, я його колісницю зніму. Колісницею дешевше, ніж гербіцид накрити? Так, звісно. Гербіцид коштує літро $10. Так. А мені треба 2 літри положити. $20, посчитайте, скільки це буде на гектарі. 800 гривень, плюс робота, 900 тисяч. Колісниця бере на гектар 5 літрів солярки, по 5, 250. Та зарплати 300, 400, в 2 рази, 500. Два рази дешевше. Економіка виходить. Ну так. Ну так. Але я дивлюся, солома вся на поверхні. Не вся, ну в більшості випадків, так. Да. Тут у нас поле стояче було, де воно, бо багато полів пшениці покладених в мене. То тут урожайність 54 центнери пшениця дала. 54. Це саме з бідних полів, яке дало саме малий врожай. Ну тут стояче, мало соломи. Де ми поїдемо зараз, побачите. Там я 80 на одному куску взяв. Там солома зверху. Вона розкладена, перемішана, там всякого є. Дивіться. Соняшник, да? Ось. Вищий. Вищий. Не витягується. Да. І ось. Да. Да, да, да. Тільки того, що він укритий соломи. Думаю, зразу, коли пішли сходи, десь днів 4 назад. Думаю, так рідко посіяли, дуже. Коли сьогодні приїхали ми з Ярославом Івановичем,
Бачите, тут хватає так. Ні, тут теж книжка пише. Да. А чого саме таку норму сієте? Ну, більше не можна сіяти, тому що вологи недостатньо буде. Ага. Ми ж цей період сіємо, коли немає достатньо вологи. Але цей рік, він особливий, до вологи хватає, можна було б усіше сіяти. Аби більше отримати кольорові системи. У корні. А чого я три купив? Ну, дивлюся ж в Ютубі ці всі ваші ролики. Ну, щоб зразу за комбайном закривати вологу, то в мене три комбайни великі. Думаю, за кожен я поставлю, посажу там помічника комбайнера в трактора, і він буде мені цю роботу робити, біля комбайна буде. Ага. Ну, така мисль була. Але воно так не вийшло. Я почав пускати за комбайном, а воно комбайн стеле солому, і вона так іде. І не так вона працює, як по діагоналі до комбайна. Розумієте? По діагоналі завжди краще. Так, да, то я тоді зупинився трошки і день виждав і пішов по діагоналі. Тоді вона робить набагато краще. Ну, бачите, в цьому році і рік мокрий, нема такої необхідності. Так, да, закривати вологу, так. Да. Ну, в мене є чим закривати. У мене селфорди стоять. Два. РТС? РТС, так. Да. Шестиметрові. Я туди вкидаю трактора 340 сильні, вони йдуть по 16 кілометрів в час, вони луплять. Оце вам, бачите що? Це перший термін. Поле. Оце тут ми отримали найвищий урожай ячмені, 56 центнерів. Угу. І тепер маємо. Тепер другі сходи, так, да, мають? Це другі сходи маємо. Сидерат. От якби зими не було, то ще врожай не можна отримати. Можна було б ще врожай зібрати. Да. Ну, подивлюся, в принципі, ті роки тільки з'являються, така падається, починаю вбирати. Вбираю, щоб її менше було, а цей рік не трогаю. Хай вона подивиться, розкуститься, піде в трубку, аж потім я зупиню її. Маса, органіка. Органіка буде. Кореньова система зараз. Зараз в неї кольорова система десь 20 см до 30, а так вона буде 60 до 70. А то все структура ґрунту. Я думаю, це буде не гірше, ніж торф. Може і так. Ну сюди я впер, щоб ви знали, оце поле 200 тонн торфу на гектар. То тут і вийшло. Воно заряджене торфом, так? Звісно. Вся річка, яка почищена, сюди, сюди на це поле, на те поле. Так, де кукуруза стоїть, там кругом кидали. У сезон по 200 тонн на гектар я кидаю 2-3 поля. Торфу. Торфу. З річки. Мул, торф, таке воно, органіка. Там 8% гумусу у цьому торфі. Так? PH там 7,2, 7,4. Тобто від нейтрального до щелочного. Розкислення ґрунту йде нормально. Да. Азоту там небагато є, калію, фосфору дуже багато. При цьому я не зменшую внесення. Якщо під пшеницю, то 300 кг азотний топлив я даю. Тільки азотний? Азотний, так. Да. Крім того, 200 кг нітромахвостки. Ви думаєте, куди вона береться? А тепер я не дам, бо буду, вона у нас хімічні дослідження показують, лабораторні, що у нас високий і дуже високий рівень калію і фосфору в ґрунті. Достатньо. Осталося азот купити мені. А те, хай вона ж вибачить. Ціна дорога дуже. Це по чому зараз добре? Ну, що карбамід зараз 32 тисячі. 33. Селітра 29-30. Нітроамохвостка теж 30. За пшениці дають 4 тисячі гривень. Що ви, до речі, будете робити? Тримати? Я тримаю зараз. Перехідного зерна в мене стало 5,5 тисяч тонн. 2 тисячі кукурузи, 3 тисячі пшениці і 5 тисячі сої. І зараз вже нового збіжжя 4,5 тисячі є в складі. Так, 2200 ячменю і 2300 пшениці. Ще пшениці буде 3500. Я не говорю років 25-30, десь так. Я, да. Тут поверхневі обробіток був у нас, а потім нулі.
а потім 2 роки поорав трошки, потім зупинився, одні кажуть, хватить. Є? Є, є, є волога. Головне це те, що казав Овсінський, що природа не терпить пустоти. І да. Що земля повинна працювати, вона, біота повинна працювати, вона повинна бути там жива. Брошена земля – це мертва біота. Пшениця в мене йде під кукурудзу. А по кукурудзі наситься ячмінь і соя. А соня де? Соня, соня? Ні, я не люблю цю культуру. Я купляю насіння. Ну, не люблю її. Соняшник не вирощують? Вирощую, по 200 гектарів вирощую. Воно якось не йде, не вкладається він у мені в технологію. Так у вас немає ви всі в обороті соняшника? Нема, зовсім? Нема. Я і купляю. Я собі купив 8 тонн, так хватить. Наверное, це перша людина в Україні, яка не вирощує соню. Ні, я зустрічав в Чернігівській області. Є такі, да? Я ось недавно в Носовку їздив, там теж ферма. Я мав 36 центнерів соняшника. Я мав зимові ріпака по 40, але відмовився від них. Вони мені не подобаються. В душі я не можу з ними щось працювати. Що ще вирощуєте? Ячмінь, пшениця, кукурудза? Соя. Соя. 4, так? Так. 4 культури. Ну так. Ну тепер приблизно ще буду кидати. Сідіратами коректують сівооборот. Да. Трошки обманюють природу. Можна було добувати туди сої трошки більше. От де ми були, бачите, соняшника трошки більше лінії редьки. Да. Ну, вона дрібна, але 5 кілограм. Соняшник крупніший, але то 5 кілограм. Соня ще важче, то 5 кілограм. По штуках там мало. Тож. Треба добавити. Ну, я думаю, достатньо буде. Скоригуйте наслідок. Скоригуйте. Я думав, що горчиці десь купити, хоч кілограм по 2-3 кинути. Ну, не бає. Технологія собі такова. 6 колісниць. Пошли по кольцю, посіяли кольце, а тепер ходять середину. Тобто обійшли краї? Краї, одразу краї засіяли, а потім все. І потім же це ще каткується. Такого застосування апарату цього ще ніхто не робив. Ні. Це те, про що я мріяв, про що ми говорили, про що етер. От. Дякувати Василю Миколаївичу, він його притворив в життя. І не одна машина, замітьте, а 3 машини так оснащені. І вони, це не експерименти, це робота, це технологія. Щось мені показало, що таке глибоченько воно йде. Воно не показалося, а? М'якенько так, м'якенько. Я не думаю, що... Чи воно придавиться? Придавиться. Да. Ось воно. Да. Я ж тут РТСом прийшов, бачили чи ні? Солом порізав. А, ви ще її побили? Її, конечно, вона ж тут велика, там солома така була, РТС. РТС скільки у вас бере соляри? 6 літрів. 6. Я великого трактора ставлю, він трошки бере 6. Ось вже звороти сходять, бач? До редька. Редька. Це коли вони робилися? 3 дні тому. Да, да. 3 дні? 4. Да, 4 дні. Ви розумієте? І вона вже пішла. Це ж глибину ще виміли вранці. Вона полізла глибше.
той гладкий каток працює. А тепер ми йдемо на той каток, що КЗК. Агроном каже, це кращий. Ну, це не так нічого, так? Да? Рівненько, так. Да. Рівненько. Ну, і тут ну, так вже йдеш, не провалюєшся. Не провалюєшся, але ж ми нічого не робили. Ось о, яка, ось о, смуга якраз розділювальна. А ось тут можна вже буде і подивитися. Ото десь так. Оце. Так, до 5-5 сантиметрів. Ми ті, звісно, не знайдемо. Ні, так, да, воно там воно ж перемішане. Цей чуток мені краще робить. Чуєте? Про мене. Трошки ну, хто то так трохи степочок розгрібає під да. Рівнем, і так воно більше. Ну, тут воно буде рівно додати. Так, ні, так воно хорошо, так він хтось роботу робить. Угу. Угу. Він трохи руку краще не втримовує, а розбиває. А ну запитайте Валентина по телефону. Як краще ходить після колісниці, як він селфордом ходив. Нічого не кидає. Він селфордом ходив, а тут після оранки так. Да. Легше. Зараз після колісниці, чи як ти ходив із селфордом? М'якше, як? Не кидає? Рівніше і... Рівніше, да, рівніше. Рівніше. А після кутка ще буде рівніше. Після кутка ще да. рівніше. Так, да, добре. Так, да, бо по трактору навіть видно, він йде. Він йшов з селфордом, його... трошки... А так, да, трактор йде нас рівномірно. Питати, цей трактор не завеликий для цих кутків? Ну, як і є. Ну, ще ширше колесо. РДЗ вуще є. Ні, по потужності просто. По потужності такі кутки, як правило, які вільні, які вільні, такі витягли. Ну, це практично за сьогоднішній день ми це поле... Ні, воно було підсіяно... А, ні, було вже. Було, да? Так? 30-35 гектарів у день колісниця. Якщо у нас три колісниці працювало, то ми 100 гектарів закривали. Так ви їздите по рівняння, як тут бачите, як бачили? Я бачу всяке, але такого не бачу, як у вас. У кращу сторону чи? Ну, почнемо з початку. Спочатку ж колісниця робилася з другої філософії. Вона не була сіялка. Це в прошлому році у нас з'явилися такі бажання зробити з неї сіялку. Тільки ми бажали, а ви зробили. І те, що вона робить, ми їздили, дивилися в поле, де вже зійшло. Якби я не знав, що то посіяла колісниця. А, ви були там, були, так? Так. Якби я не знав, що то посіяла колісниця, кого не привези, не покаже ті сходи і скаже, чим посіяно, ніхто не вгадає. Колісниця посіяла. Тож ми перші наше поле посіяли. От сьогодні ми можемо сказати, що колісниця – це не тільки ґрунтообродка, це вже сіялка. От сьогоднішнє дня можна називати її сівалка. Можна додати одну букву, не просто культиватор дисковий, а С. Сівалка, культиватор. КДС. Я так розумію, основні показники зараз у вас такі. 5-6 літрів на гектар, в залежності від погоди, від поля, так? Так. І 35 гектарів за зміну. За зміну. І сідірат посіяний. Ні, я від класики відмовився 31 рік, 32 роки тому. Від класики відмовився. Я прийшов на мінітіл, мінімальний обробіток ґрунту. У мене були дискових борин десяток, я з ними працював, і кірівців 10 було. Да. І ми працювали тільки так. А потім відійшли, вирівняли поле, тому що мені тіл вирівняє поле. І перейшли на нутіл. Нутіл. І працювали на утіл. На цьому році ми почали працювати з плугом, бо багато
купили нових розкидачів і почистили річку Альта. І у рік ми кидали 60 тисяч тонн торфу на поля, по 100 тонн на гектар. 600 гектарів кидали. І набралося велику органічну масу зверху, що з річки, що соломи, що пожнених решток. І прийшлося його все перерати. Грунт дряхліший. Я раніше працював, я ніколи не працював, щоб без оранки. Оранка – це був закон. Приходить в тому році, Василь Миколаївич мені дав прибор, щільність ґрунту. Чи не прометр? Це був грудень місяць, вже сніг випав, дощ, ніби мокро. Я віддаю їм поміряти поділ. Два поля, обратна дорога, і справа, і зліва. На зліва постійна пшениця, по сої, полик я не пахалося давно, там хів. 125 років не пахали. Я заходжу на те поле, беру прибор і легенько він входить. Та після дощу, після снігу. Переходжу через дорогу на ороне поле. По-перше, що я зайшов сантиметрів 15 в болото на ореному, і прибор зовсім по-другому себе вів. То твердіше, то м'якше. То виходить, це поле шарами, шарами, да? Да. Тобто це поле, яке не пахалося, було набагато м'якше і сухіше, бо вода проникла по всьому шару, чим на оранці зверху. Да. Зверхній шар був. Я зайшов в болото. І друга проблема. Ми зиму їздили, грудень, листопад місяць. Пилюка була в Переяславі. Ось з цих полів, де ми зараз знаходимося, це вже з дорогу, 7-6. Пилюка була в Переяславі. А поряд поле. То власне було. Ніяких не пилі, немає нічого. А скільки у вас вологи випадає? 500. Ну, цей рік. 480, 560. Так. Миколаївич, як правильно називається тепер ваша технологія? Я не знаю. Як її назвати? Ну це ж не нову тіл. Ні, звісно ж ні. Да. Ну це мінітіл. Два, поли три. Ну мінітіл не на ту глибину, як всі. Ні. Ну десь так назвіть, як назвати. Овсінська? Ну десь так, до Овсінська. Ну дуже близько до Овсінського по глибині. Мульча зверху, те, що він проповідував, і те, що він розказував, що покривні культури повинні бути. А чому ви зупинились саме на цьому агреаті? Дякую. Колісниці. Чого саме колісниця? А яка колісниця була? Що? А що ще нове було? Нічого нема нового у вас? Нового ні. А що, диски? У мене дисків вистачає, вам покажу. Чи вам не показую? А показував дизель? Ні. У мене дисків вистачає. Ні, ну для посіву. Два селфорти, чотири дискові борони є. Чотири. Дві шестиметрові, дві п'ятиметрові. П'ятиметрові навісні французькі, Нормандії. І дві прицепні Нормандії. Нормандії. Вони є тут, які можуть обробити ґрунт. Є чезель. А чого на них не поставили? Висівні апарати. Ну вони шестиметрові, а тут треба ж не вийде. 3,6. Так. Це більш-міше робить і дрібніше розкидає ґрунт, ніж ті. Вони плиткою кидають. Ага. Розумієте? Стені вона так не зробить. Стеню так не зробить, як це зробить. Да. Ну, це 3,6, воно якраз в пару йде. Ну і прийнято було рішення таке купляти, і ящики купити. Зразу їх купив ящики і змонтував. Да. Я ж став Іванович, що не знав, що ми це робимо. Він тільки побачив, приїхав, ахнув. Що воно таке, так? Да? Да. Ми самі зробили. Ну, перший був, що не буде ходити. Тоді сказали, що... Хто? Вячеслав. Як приїхали, сказали, що агрегат не буде. Не витримає. Коли голова до уваги перше. Да? Не витримає. Яке колесо? Приводне, а що швидкість велика? Швидкість велика. Я боявся, що швидкість велика. А ми зменшили ж обороти. Швидкість, ці валки наші аргентинські ходили теж по 12-14 кілометрів сіяли озимину. Як сухо вони бігали, як жеребці. Тобто я це вже не боявся. А то звідтіля агрегат, то приводне, з аргентинських сівалок. Так, я вже тоді. Так, да, причому саме цю сівалку ми тоді дивилися. Так, да, так, да, так. Да. Тих сівалок справа, а ці вліві. Да. Так. Колісниця, так? Да?
Значить, слухайте уважно. Є думка в нас з агроному такова. Як уберемо ми ранні гібриди кукурудзи, а вони йтимуть під посів сої на слідчий рік. Да. Дробідько такий є, да? Цілого тіра, так? Його висвітлює. Він сіє жито, а по житу сіє сою. Він сіяв і гречку, і кукурудзу, так? І соняшник. Ну, саме краще виходить соя по житу. Жито, коли викидає колос, він тоді валяє його і всіває туди сою. Так ото, я думаю, ми цією сівалочкою, чи тим агрегатом, кукурудзу як уберемо, 10 гектарів я посію жита по 200 кілограм. А навесні покажемо, побачимо, як воно зійде, чи не зійде, яка буде погода, чи до чого. Зрозуміли? Коли воно якраз цвіте, жито колос викидає, вже солома тверда, воно валяється, не піднімається. Ну, можеш кинути раундапом трохи, придавити, щоб рани. Не на зерно? Ні, це як покровна культура. А, я думаю, на зерно. Та, яке там зерно? Я думаю, на що ж його валяє? Це вже бінарні посіви, ви хочете сказати, не треба. Бачите, ґрунт підняла колісниця, в принципі є солома, ну вона вся, ось бачите, вона вся підрізана. Я вам так скажу, що не кожні диски, далеко не кожні, справляться з підрізанням всієї маси, особливо яка лежала в валку. Ось дивіться, знайдіть тут не підрізане коріння. Соломи тут багато було. Тут, дрібні, да, тут лягло поле, врожай високий, 80, тут 75 центнерів врожай. Маса була, її вітер положив з дощем. І коли убирали, ми поперек його кусками убирали, так, комбайн не просто забирав солому. Колоски зрізав, а солому ні. Та й колоски частина кидав. І воно так лежало. Мені треба було порізати селфордом. Ми її порізали. І це маємо таке. Оце тобі відповідь, що таке проміжна культура, що такі зелені поля. Бо лежало все. І я ж пій лежав теж. Не весь лежав, але багато лежав. То ж Василь Миколаївич трошки лукавить. Ти лукавлю, а що ви? А кажеться, урожай-то весь лежав. Лежав. А ми ходимо. А там, де не лежить менший. Найменший. Стояча пшениця, на 10 центнерів менше, де я лежачий. Тому що пусте чи легеньке не лягає. Василь, то вас, не наповнене, да? То вас комбайнери хитрі. Вони з дому приносили і в бункер досипали. Так, да. І розтрушували. І розтрушували. Я знаю біологію, трошки розбираюся, але для того, щоб підібрати під кожну культуру, культури, які являються накопичувальні вуглецю, фосфору, калію, вони різні, які накопичують в масі. Вуглецю сам більше накопичує, як і злаки. А тут злаки вже були, злаки не треба давати сюди, треба двудольні давати. Да. Так чи ні? Так. Ні, ну там у нього ще глибше все, там він бере аналіз почви. Не хочу, не треба, не знайомте, не хочу, щоб мене голова боліла. Воно молодого знайомте. Тоді я вас познайомлю. Да, ту редьку зайкон, да, дайкон. Да, я хочу знайти її. А що, немає? А? Немає таких, щоб масштабний. А де її? Її треба посіяти і отримати насіння. Ото культура, яка необхідна нам, вона розущільнює ґрунти. Все, крапка. І накопичує вологу. Звісно, розущільнює, вона як буряк, розпирає її. Вона глибше йде. Вона тут там 25 сантиметрів, да. І зверху 10 стирчить. Так чи ні? Ну, а я читав, хтось мені розказував, що фацелія краще це робить, чим редька. Ну, фацелій корінь простий. Там стержневий. Стержневий фацелій корінь, так чи ні? Так, він піде.
Він стержневий з багатьма відділеннями. Да. А в тому, у редьки вже стержневий теж, але там він товщий у оліні редьки. Да. А у дайкон редька, це ж харчова продукт. Будемо так, її можна з'їсти. Ви ж купляєте на базарі ці такі. Отож дайкон. Вона дві треті в землі, а одна треті зверху. Ви берете сантиметрів 30-40, так? Да? 40 є? Це того плода самого 40 сантиметрів. З якого 20 сантиметрів чи 25 у ґрунті. Уже він його роздавив, ґрунт. Крім того, що в нього ж кормова система ще пішла грибше. Розгалуження піде. Да. Є. Оце ми оставляємо в зиму. Накопичується вода. Ви ж там посієте, я посіє? Так, звісно. Там... А якщо попаде сінина прямо в дайкон? Ну, все ж таки, думаю, трошки він розрушить. Да. Ну, що кукуруза буде йти. Кукуруза не попала, потім слідуюча... Да. Так тоді ну, проблема, да? На одному стеблі буде дві кукурузини, один дайкон. Ну, значить, так влаги зато скільки буде. Зато там влаги скільки буде, а то ж там влага буде. Що саме більше розущільнює ґрунт? Які природні фактори? Вода. Мороз. Вода, яка замерзає. Так, вода. Дальше, ну, водій треба кудись дальше. Попасти, що? Плуг. Температура. Самий кращий – це плуг. Є просто два фактори. Мороз на влажну воду. Розриває на частину. Це природа. Пляшку. А в нас... То я про природні умови розказую. Не праві. Зверху розрушує. От ви не бачите цього прибору, коли ударяє мороз, який рідко до нас приходить. Так. Немає. Ти останні 4 роки немає. Ну правильно. Влагу треба. І велика засуха, коли тріщить, коли рука влазить. Теж розриває ґрунт. Розчільні. Перший чи другий фактор нам не бажаний, а перший бажаний, який не приходить. Морозів немає і практично земля не промерзає. Якщо вона промерзатиме, як раніше ми по останавим були до 60 сантиметрів, то вона розщільнює ґрунт, бо там завжди є якась волога. Кристалики є? Є. Вона розщільнює ґрунт. Бо пляшку на морозі розриває. Так само ґрунт, він після його пухкий після морозу. Оце треба зробити, але його немає. Морози до нас приходять пізно. Взагалі рідко зараз немає. Десь радості не мороз. 20-25 мороз. Да. І перед цим, аби ж осінні дощі йдуть, промокло на 30 сантиметрів. І мороз на 30. О, не треба нічого. То що треба. А вже коли тріщини з'явилися в ґрунті, то не бажано. Тоже воно розущільнює його. Ну то суха. Сихається і лопається. То вже інше. Да, сихає, то вже інші принципи. Там же ж там розущільнила де тріщина, а тут же воно спеклося. Да, там спеклося. А мороз розриває все. Ви ж коли плуг заганяєте, що ви випахуєте? Як ви це називаєте? Чемодани. Чемодани? Да. Глиба. Ну побачимо. Ми перший раз робимо оце. І то ви кажете, що ще непогано. Не що я... А як ви думаєте, чи можна даним агрегатом висівати інші культури суцільним посівом, а також такі культури типу амаранту, для яких важлива глибина посіву?